24 серпня в Умані відбудеться третій музично-мистецький фестиваль «Щиді Ріді». У 2017 році під час другого фестивалю «Щиді Ріді» було встановлено рекорд України. Гості свята зіткали на старовинному ткацькому верстаті пояс «Єднання українців» довжиною 16 метрів 53 сантиметри. А цього року організатори планують встановити новий патріотичний рекорд. 7-метровий герб. Він буде стилізований у форматі букв «Героям слава» – жовто-блакитний і 7×8 – це дуже великий об'єкт. Є команда рекорду України, яка буде з цих вихідних вже розпочинати роботу по вже придуманому самому макету, як це має бути. До суботи всі організовуються вже з матеріалами, з усім, щоб в суботу можна було розпочати. Тому що репетиції проводили, але репетиції проводили на невеликих шматках самої сітки, з лентами, спосіб плетення, там графили розміри і так далі, і так далі. Така була підготовка, ця підготовка найбільше часу займає. Зараз піде набагато легше, бо вже зрозуміли і вирішили, як воно має бути. Надіємося, що ми його встановимо і буде дуже гарний. Також на нашій сторінці у Фейсбуці можна звернутися до Владислава Швець і виявити своє бажання і допомогти нам у встановленні рекорду. Тобто з понеділка і до самого Дня Незалежності команда людей буде працювати кожного дня для того, щоб заготовити основу. Тому, якщо є бажаючі долучитися до рекорду України, будь ласка, звертайтеся, будемо працювати разом. Партнер рекорду України – це фабрика «Світ меблів Україна». Вони наші і преміум-партнери фестивалю в загальному, і так само рекорду України, і також будуть приймати участь. Уманчани та гості міста, запрошуємо вас 24 серпня, День Незалежності України, фестиваль «Щиді Ріді». Подія уманського літа для дорослих і малих. На вас очікує 2 сцени, 30 кВт звуку, 8 локацій, свято Морозива Рудь. Приходьте, все буде «Щиді Ріді».